Сьогодні ми продовжуємо другий сезон проекту «Містика в самому центрі Києва». Чи знаєте ви, чому цей будинок має назву «Будинок з котами»? Та які ще цікаві тварини тут приховані? Запрошуємо продовжити нашу екскурсію та відкрити історію цього незвичного будинку. Вітаю вас, шановні глядачі! Мене звати Олена Орос, я київський гід, і разом з вами ми продовжуємо досліджувати містичний Київ. У попередніх відео ми вже говорили про таємничий декор будинку з химерами дому архітектора Городецького, а також дослідили флер будинку з горгульєю. Сьогодні ж поговоримо про дім з котами. А для найуважніших глядачів LifeCell підготував подарунки. Слідкуйте за відео, правильно відповідайте на питання і пишіть у коментарях. Напевно, усі ми чули про страшні моторошні будівельні ритуали середньовічної Європи. Нібито досі в старих європейських замках знаходять іноді скелети замурованих там бідолах. Що цікаво, в Києві 150 років тому також практикувалися свої будівельні ритуали. В всякому разі, легенди говорять про таке. Нібито в кожній будівельній бригаді був свій чаклун, якого називали особливим іменем – Касіян. І перед закладкою будинку він повинен був провести особливий ритуал з сокирою. Навіть зберігся щоденниковий запис очевидця такого ритуалу. Щодо імені Касіян, цікаво, що День Святого Касіяна святкується тільки раз на 4 роки – 29 лютого. А чому саме на межі 19 і 20 століть з'явилося так багато будівельних ритуалів? Тому що цей період в Києві відомий як будівельна лихоманка. Цей період Київ активно забудовується прибутковими будинками для здачі в оренду. Сьогодні ми з вами поговоримо про дім з котами на вулиці Гоголівській. Це, напевно, найбільш незвичайний будинок на цій вулиці, який охороняють не тільки два зеленоокі коти, а ще й тут можна відшукати сов, незвичайні маски у вигляді чи то середньовічних блазнів, чи монахів. Але найфантастичніша істота на фасаді – це демон, чорт або химера. Фантастична істота сидить на самому верху будівлі, спостерігаючи за перехожими. Можливо, зеленоокі коти оберігають мешканців цього будинку від зазіхань демона. За незвичайний декор тривалий час автором цього будинку вважали Владислава Городецького. Але пізніше дослідники знайшли матеріали, які підтверджують авторство проєкту архітектора Володимира Безсмертного. Він збудував його в 1909 році для полковника Фердинанда Ягімовського. Відомо, що Володимир Безсмертний вчився у Вільно, в сучасному Вільнюсі. А Фердинанд Ягімовський тривалий час служив на території сьогоднішньої Литви. Можливо, тамтешня архітектура і надихнула замовника і архітектора на ось таку гру в середньовіччя. А можливо, тут теж треба шукати містичні корені. Як відомо, у середньовічній Європі котів часто пов'язували з нечистою силою. Нібито кішка зазвичай супроводжує відьму, або відьма й сама може перетворюватися в кішку. За давніми повір'ями, кожна відьма має свого фамільяра. Це дух або тварина, яка їй допомагає. І от найчастіше фамільярами вважали саме котів
або сов. Разом з тим, вважалося, що котів не можна пускати до церкви, бо це нібито нечиста тварина. Можливо, винна їхня здатність бачити в темряві. З іншого боку, деякі стародавні династії розміщували котів на своїх гербах як символ незалежності. Бо, як відомо, кішка гуляє, як собі знає. Також дуже часто коти є супутниками екстрасенсів, бо вважається, що це символ інтуїції, і коти нібито мають здібність подорожувати між цвітами і потрапляти в потойбіччя. А зараз питання. Давайте нагадаємо собі, кого, крім котів, можна зустріти в декорі цього надзвичайного будинку. Пишіть, будь ласка, свої відповіді у коментарях. І серед усіх, хто дасть правильну відповідь, ми розіграємо подарунки від LifeSell. Залишайтеся на зв'язку і продовжуйте мандрувати з нами містичним Києвом.